Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 листопада. Сьогодні у випуску. Знову страйк. 13 листопада маршрутки не вийдуть на рейс із 6 ранку. Бійців реактивного полку провели на фронт козацькими піснями та оркестром. Закон про люстрацію обговорили в обласній прокуратурі. Знову страйк. Перевізники не пустять маршрутки на рейси 13 листопада. І 6 ранку дістатися роботи сумчани зможуть лише тролейбусами, автобусами і таксі. Лист із офіційним попередженням про страйк сьогодні отримала міська рада. Це вже друга за місяць спроба перевізників змусити мерію підвищити тариф на проїзд до 3 гривень. Після короткого перепочинку знову на передову. Бійців реактивного полку провели на фронт козацькими піснями та оркестром. Про те, що їх чекають вдома, нагадуватимуть дитячі малюнки та листівки. Їх солдатам вручили учні 25-ї школи. Слухайся, мамо, будь чемним хлопчиком, садочку не балися, а я прийду і підем куди-небудь пограємося вдвох. Я обов'язково повернуся. Я тебе люблю. Маленький Андрійко від батька ні на крок. Хвилини, що лишаються до від'їзду, не гаять. Хлопчик любить побавитися, як і всі його однолітки, остільки мрії дорослі. Щоб папа прийшов живим. Хвилююча мить розставання. Поруч із воїнами, рідні і друзі. Жінки не в змозі стримати сліз. Одні емоції. Сьогодні ми відправляємо після короткотривалої відпустки представників Сумщини нашого реактивного полка для виконання завдань за призначенням в зоні терористичної операції. Відправляється сьогодні біля 90 чоловік. Захисники вітчизни урочисто вишукуються на плацу. Свій музичний привіт воїнам дарує і малеча. Цей вечір з імпровізованої сцени лунають і слова людської молитви. Вберегти від ворогів солдат артполку має покров Богородиці. Ікони з зображенням Божої Матері юні козачата принесли з собою на зустріч. А ще дитячі малюнки та листівки з побажаннями. Кожному з бійців також дісталася порція щирої дитячої любові. Солдат це неабияк розчулило. Конверти відкрили і там побажання були повертатись живими додому. Дуже приємно, що нас якось цінують нас. Ми все для вас зробимо, що ми зможемо. Настрій бойовий, побіда за нами. За кілька хвилин їм вирушати. Ці хвилини для кожного з них безцінні, як і розуміння того, що вдома завжди надійний тил. Їх чекають дружини, діти, батьки, всі чекають. Дасть Бог, з поміччю Бога війна закінчиться і в нашу пользу України. Все буде добре, будемо надіятися. Чекаємо, любимо, надіємо, що все закінчиться і буде добре. Вони будуть з нами, усі живі-здорові. Хочу, щоб не було ніколи війни, щоб діти спали мирно, і щоб наші всі діти, мужя, всіх повернулися обратно живі і здорові, щоб ніколи не було материнських сліз. Це найголовніше. Із вдячністю за їхній подвиг до солдат звертається малеча. Я всім серцем їх підтримую, молюся за них і бажаю, щоб вони повернулися додому живими. І не пораненими. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. В обласній прокуратурі відбулось засідання консультативної ради, на якій аналізували новоприйнятий закон про люстрацію. Докладніше в нашому сюжеті. Закон про люстрацію збирає в обласній прокуратурі консультаційну раду. Ветерани прокуратури, досвідчені правознавці, практикуючі юристи і законотворці. Слово бере голова ради, декан юридичного факультету ОАБС, в минулому прокурор Віктор Сухонос. На його думку, закон недосконалий, суперечить Конституції України і взагалі мав би стосуватися лише колишніх функціонерів радянської доби або найближчого оточення Януковича. Тут прямо записано, значить, ті, хто працював при Януковичі. Ну, опять, якщо ми візьмемо, значить, Янукович, якщо б він, ну, був назначений, ну, кимсь, то есть, чи захватив власть, і кого-то назначив там, ну, ну, десяток своїх, там якось два десятка. Що стосується молодих осіб, молоді люди тільки призначені,
З яких соображень, як кажуть, ця людина була призначена на таку посаду? Це вже ж сьогодні у Януковича не спитаєш. Він наголосив, що при застосуванні закону треба бути дуже обережним та підходити виключно індивідуально. Я був в Києві, я зустрічався з деякими молодими хлопцями. Да, вони до Януковича п'яте колесо довоза. Ну вони, ну навіть плакали, я вам чесно скажу. От, ну за що? Ну при чому тут ми? Після виступу пана Сухоноса журналістів попросили покинути залу. Чи дослухається думки голови консультаційної ради питання, як і те, хто має нести відповідальність за виконання злочинних наказів під час Євромайдану, за обвинувальні вироки активістам, за перешкоджання роботі преси? Ігор Стрільцов, Сергій Матенко, АТВ. Регіони на 40% забезпечені медикаментами, що закуплені за державними національними програмами. Крім цього, вдалося зняти з переліку проблем щеплення БЦЖ. Міністерство охорони здоров'я запевняють, вакцини вистачить на найближчі півроку. Попереднього міністра охорони здоров'я відсторонили від посади за несвоєчасне і непрозоре проведення закупівель за тендерними процедурами. Теперішній ВО очільника міністерства звітує про проведену роботу. З держбюджету виділено понад 2 мільярди гривень. На більшу половину вже проведено тендери. Це ліки для дитячої та дорослої онкології, донорство крові, доросла гемофілія, туберкульоз, СНІД. Трохи більше 700 тисяч зараз акумулюють на процедури закупівель. За словами ВО міністра, регіони на 30-40% забезпечені ліками по загальнодержавним закупівлям. Тільки протягом поточного тижня було доставлено медикаментів в регіони на суму 158,8 мільйона гривень. Це медикаменти для дітей, хворих на хронічний вірусний гепатит, це імунобіологічні препарати. Віднедавна в Україні немає проблеми з щепленням БЦЖ. У профільному міністерстві запевняють, вакцини вистачить всім. Щоправда, перевагу в щепленнях рекомендують надати дітям до року. Таким чином було розблоковано вакцину БЦЖ. Це 509 тисяч доз. Це дозволяє нам забезпечити всю Україну вакциною БЦЖ на 6 місяців. Поточних. Срок придатності цієї вакцини спливає тільки у вересні 2015 року. Ми вже давали своє розпорядження і наказ Міністерства охорони здоров'я на те, щоб сформувати графік проведення щеплень цим дітям в зв'язку з тим, що один флакон, який ми використовуємо, розрахований на 20 щеплень. Тобто підбирати групи для щеплення так, щоб максимально використати цю вакцину. З приводу інших вакцин, враховуючи складну економічну ситуацію в країні, міністерство проводить перемовини з міжнародними партнерами щодо надання гуманітарної допомоги. Канада, Грузія, США, Словаччина, Ізраїль вже її надали на суму 34 мільйони доларів. Першого траншу вистачить, аби забезпечити потреби 170 тисяч пацієнтів впродовж 2-3 місяців. Ольга Галицька, Валерій Коваленко з Києва, спеціально для АТВ. Хвиля перейменування вулиць може зачепити радянську. Її жителі не раді таким змінам. Правди шукають і в історичних документах, і в чинних законах. Чи не в кожному місті колишнього Радянського Союзу є вулиці зі схожими назвами, як приклад, Радянська. В Сумах вона може зникнути, аби з'явилася вулиця на честь сумської мисткині Олени Гладких. Наскільки мені відомо, в честь жінки-художниці у нас в Україні перейменована тільки одна вулиця. Це вулиця імені Тетяни Яблонської в місті Києві. Но Тетяна Яблонська була героєм України, і її картини висять в Третьяковській галереї. За законом рішення про перейменування має підтримати громада, а вона – проти. Щоб прийняти серйозне рішення, завжди збирається совіт. Тому я вважаю, що тут комуністичного немає нічого. І, будь ласка, господа борці, вибросьте совок із голови своєї для початку. І потім ноги стануть все на свої місця. Люди говорять про новину, дізнались зі сторінок інтернету. Для мешканців вулиці це було великим сюрпризом, оскільки на нашій вулиці живе дуже багато літніх людей, які не проводять цього вільного часу в інтернеті. За результатами опитування, що провели мешканці, 97% жителів поки що Радянської вулиці проти топонімічних змін. Люди возмущені і недовольні.
Я в очередной раз обращаюсь к представителям городской власти, обращаюсь к уполномоченным лицам с просьбой остановить процесс переименования и рассмотреть иные варианты увековечить светлую память заслуженного художника Украины Елены Гладких. Ще один аргумент проти – бюрократична тяганина, нескінченні черги та невиправдані грошові витрати, аби привести до ладу стоси документів. Я прикинула, тільки у нас виходить 4,5 тисячі, я повинна оформити на документи. І це лежиться на плечі наших пенсіонерів. Тобто з кожного пенсіонера, з кожної квартири, має заплатити 750 гривень. У нас же ж ОСББ, а це юридичні документи. Для того, щоб переоформити наш юридичний адрес, ми повинні заплатити 1400 гривень, 500 гривень за заміну печаті, 250 гривень повинна піти при реєстратору, щоб він не дав виписку з реєстра. І навіть та табличку, яку говорять, що власть, наш город, власть обязана повісити на дом, вона у нас буде стоїти не менше 170 гривень. Останню крапку в дискусії ставить тутешній мешканець, відомий фотограф Ігор Ройченко. Як факт, на стіл викладає копії старих топографічних карт. Некоторі говорять, що от треба повернути там історичне названня нашої вулиці. А як же возникло названня цієї вулиці Совєтської? От представте, була вулиця Петропавловська. В 20-ті роки її переименовують і вона становиться Совєтською. Після смерті Сталіна улицу переименовують, і вона стається імені Сталіна. І тут же прорізається вулиця нова, яку називають вулицею Совєтською. Тобто на карті міста зберігається ця вулиця. Позже ви знаєте, що ця вулиця стала називатися вулицею Леніна, її продлили, а зараз повернули її історичне названня. Так от, історичного названня нашої вулиці – це вулиця Совєтська. Правди шукають і на законодавчому рівні. На підставі закону України про географічні назви перейменування вулиці Радянська в місті Суми неможливе, так як її назва не є винятком, не має однорідної назви та суттєво не міняє своїх функцій. Люди говорять, вимагатимуть від влади накласти мораторій на перейменування вулиць в Сумах, бо в більшості випадків городяни категорично проти таких змін. Ніна Полстовська, Віталій Вірченко, АТВ. Містерія родом із Тибету. Між царством божеств і світом людей побувала відома в Сумах альпіністка і керівник клубу «Абалаківець» Віра Паненко. Кожна подорож народжує серію вражаючих світлин, бо член Національної спілки фотохудожників України не мандрує без фотокамери. Нинішня експозиція у Сумській міській галереї – результат відвідин Ладакха – північно-індійської частини Тибетського пасма. Його називають останньою цитаделлю буддизму. Відтоді, як більша частина Тибету стала територією Китаю, вікові традиції мешканців гір були зруйновані. Нині саме Ладакх визнається краєм, де збереглися суто тибетські традиції. Такі як танець цам – сакральний магічний ритуал буддійських лам, під час якого відбувається процес очищення карми. Мені вдалося попасти дважди на танець цей. И я была, конечно, ошеломлена, потому что это проникает в тебя, это никто там не рассказывает, нет экскурсоводов, которые расскажут, что там каждая маска обозначает. То есть ты в это действо просто-напросто втянут. Два роки тому в цих же стінах Віра Паненко презентувала враження від королівства Мустанг, що розкинулось на межі Непалу й Тибету. Коли повернулась із відкриття додому, знайшла на електронній пошті лист. Її запрошували у фототур до Ладакха – індійського Тибету. Альпіністка, котра безмежно закохана у культуру Далекого Сходу, довго не роздумувала. Ми їхали по два чоловіка в машині, і по нашому свістку машина зупинилась там, де нам було цікаво. Нескінченні оповіді про велич наймогутніших у світі кам'яних схилів і кришталь високогірних озер. При цьому достатньо єдиного погляду на одну із світлин, а вже потім – мандрівка далі, у глиб колиски цивілізації. І годі зупинок. Я більше, ніж побувала у тих краях, тому що я побувала очима Віри Андріївни. І саме її захоплення я відчула, тому що, можливо, мої враження були б зовсім іншими. Я відчувала себе Вірою, я через її очі, через її камеру, я бачила через призму її душі. А в мовчазних пейзажах вирує життя. І фотограф знімає його великим планом.
С бабушками вообще очень легко общаться. Им надо просто рассказывать о себе на своем языке. Они тебе расскажут о себе на своем языке. И практика показывает, что люди друг друга хорошо понимают. И что меня в этих местах всегда покоряет, это добросердечность. Она там апріорі. Альпіністка, котра не розлучається із фотоапаратом і водночас найактивніший мандрівник спілки фотохудожників. Віра Андріївна поєднала в собі дві могутні життєдайні енергії, котрими невтомно ділиться з усіма. Не позиціонуючи себе як фотограф, а передусім тренер клубу «Абалаковець», не перестає дивувати вражаючими фото. Віра Андріївна совершенно особлива. Она всегда отличается, потому что это всегда приходишь на встречу с космосом. Хочется понять, что происходит вот в душах этих людей, у которых такие глаза, да, в которых в этих глазах полнеба отражается, или все небо, и пустыня, и горы. Что там происходит? Загадка. Фотограф зі стажем майже 4 десятка років навчає дітей тонкощам альпінізму і скелелазіння, і, звісно, мудрості і любові до життя. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, ITV. На сьогодні в мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.itv.sumy.ua. Далі гороскоп і прогноз погоди від моєї колеги Ніни Стоян. З вами в студії був Сергій Діденко. Залишайтесь на ITV.